Про бюджет моя колега Ніна Коломієць поговорила з міністром фінансів України Сергієм Марченком. Його інтерв'ю далі. Пане міністре, Верховна Рада ухвалила держбюджет на наступний рік, другий за час повномасштабної війни. Як змінились основні макропоказники до другого читання? І які основні пріоритети кошторису? Дякую. Дійсно, сьогодні день, коли Верховна Рада ухвалила проєкт бюджету на 2024 рік, за що ми вдячні народним депутатам. Хочу сказати, що вчора передувало голосування за зміни до бюджетного кодексу, яким передбачено спрямування додатково 215 мільярдів гривень на сектор безпеки і оборони. Тому ці проекти закону поєднані. Ми надзвичайно вітаємо, що Верховна Рада розуміє пріоритети нагальні сьогодення, що це сектор безпеки і оборони, що це захист України, і що нам потрібно зрозуміти і сформувати базис для перемоги. Ми при підготовці бюджету базувались на уточнених макроекономічних показниках, тому що ситуація в економіці зараз є стабільною і вона покращується. Зокрема, це стосується покращення рівня інфляції. Буде споживча інфляція в наступному році, очікуючи в районі 9,7%. Попередньо ми планували, що може бути 10,8%. Знову ж таки, в цьому році інфляція знизилась з 26% в 2022 році до 7,1% станом на 1 листопада. Тому, в принципі, це дозволило нам подати бюджет вчасно. Ми зменшили частково необхідність залучення зовнішньої допомоги, враховуючи, що ми так бюджет передбачає суттєвий обсяг, десь близько 2 мільярди доларів, ми переорієнтували дефіцит бюджету за рахунок внутрішніх ресурсів. Крім того, є параметри доходів, які були збільшені, це і податок з доходу, податок на додану вартість з звезених товарів, ввізне мито, інші податки було підкориговано в частині збільшення. І деякі видатки було за рішення Верховної Ради, які були надані в висновках, також збільшені. Це і створення бомбосховищ в закладах охорони здоров'я на 1 мільярд гривень збільшення. Це збільшення освітньої субвенції, а також окремі програми лікування ветеранів наших військових і ветеранів. Це і на протезування, і на інші необхідні заходи кошти були збільшені. При підготовці до другого читання доходи бюджету збільшили на 22 мільярди гривень. За рахунок чого? Ну, перше, те, що я вже сказав, це ПДВ звезених товарів на 43,3 мільярда гривень на збільшення йде. Рента за видобуток газу збільшується. Збільшується ввізне мито на 3,9 мільярді гривень. Податок на прибуток частково збільшення. Але у нас є і зменшення по деяких акцизних групах на зменшення. Тому в цілому збільшення доходів передбачається на 22 мільярда порівняно з першим читанням. Дефіцит бюджету – 1,5 трильйона гривень. За рахунок чого покриватимемо його? Дефіцит бюджету покриватиметься як за рахунок зовнішніх запозичень, так за рахунок внутрішніх. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів. Ми розраховуємо на продовження програми МВФ. І ми робимо все для того, щоб в нас була програма з Міжнародним валютним фондом. Тому що це гарантія отримання ресурсу. Ми зараз проводимо активно перемовини з МВФ. Місія якраз цей час проходить. Я сподіваюся на ухвалення позитивних рішень в результаті місії. Тому це все дає нам підстави сподіватися, що як і в цьому році, на наступний рік ми зможемо забезпечити гарантований рівень зовнішньої підтримки. Такий рівень на наступний рік ми очікуємо всієї зовнішньої підтримки на рівні 41 мільярда доларів США. Раніше ви заявляли, що Україні наступного року загрожує фінансова діра у 29 мільярдів доларів, якщо не буде підтримки партнерів. Чи є бачення, за рахунок чого можна перекрити цю діру? Ми в першу чергу сподіваємося на те, що будуть прийняті рішення і допомога України буде отримана. Тому це основний план. Ми працюємо з нашими партнерами, проводимо активні перемовини. Тому це базовий сценарій. Звичайно, у разі, якщо можливість будуть затримки або не в повному обсязі допомога буде надана, ми маємо різні опції, коли інші країни G7 можуть збільшити обсяг своєї допомоги для України або за рахунок залучення внутрішніх ресурсів.
Напередодні парламент ухвалив закон про так званий військовий ПДФО. В громадах були великі дискусії щодо нього. Та й в Раді він пройшов лише із другої спроби. Тож, власне, що саме передбачатиме цей закон? І скільки вдасться завдяки ньому залучити коштів до держбюджету? Це закон надзвичайно важливий. Він дозволить спрямувати на сектор безпеки і оборони додатково 215 мільярдів гривень. Я хочу наголосити на тому, що зараз немає інших пріоритетів, крім створити умови для того, щоб перемогти на полі бою. Для цього нам потрібні дійсно додаткові ресурси, які ми маємо спрямувати. Тому, звичайно, це рішення, можливо, є для когось не популярним, але я не думаю, що громадян України є сумнів, який пріоритет нас зараз потрібен і що ми маємо забезпечити. Тому ми вдячні народним депутатам, які підтримали це рішення. Це дозволить нам забезпечити створення необхідних БПЛА і створення власної виробництва зброї. Чи достатньо коштів залишається у громад для вирішення їхніх проблем і на які дотації при цьому зможуть вони розраховувати? Так, звичайно, ми розуміємо, що у громад є необхідні повноваження, які вони мають забезпечити, тому ми приймали збалансоване рішення, ми передбачили повернення реверсної дотації, тобто не вилучення реверсної дотації в центральний бюджет. Ми передбачили 4% ПДФО на наступний рік, ми передбачили додаткові інші ресурси, саме спрямовані на підтримку місцевих бюджетів. Якщо буде необхідність, звичайно, ми базові повноваження місцевих бюджетів забезпечимо з допомогою підтримки з центрального рівня. Досить чутлива тема для українців. Чи будуть наступного року збільшуватися податки? Наступного року не передбачається збільшення податків. Єдине можливе збільшення очікує, можливо, банківську сферу, тому що банківська сфера за 9 місяців отримала 110 мільярдів гривень прибутків. І ми бачимо необхідність тимчасово на період з наступного року збільшити податкування тимчасово банківської сфери. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує оподатковувати доходи людей від різноманітних підробітків, які, як правило, проходять повз увагу фіскалів. Йдеться, зокрема, про водіїв таксі, кур'єрів, манікюрниць. Розмір податку нардепи пропонують 6%. Яка позиція міністерства щодо цього законопроекту? У нас є спрощена система оподаткування, у нас є відповідні вже створені законодавчі умови для того, щоб особам самозайнятим або які передбачають працю саме в такий спосіб сплачувати податки у відповідний вибраний ними спосіб. Це в залежності від сплати ПДВ або без сплати ПДВ. Тому я не думаю, що є наразі ця дискусія є необхідною, і ми, звичайно, готові обговорювати різні пропозиції, але я не можу сказати, що ми їх підтримуємо. Парламент сьогодні схвалив закон про часткове повернення податкових перевірок. Що саме він змінює? Це наше одне зобов'язання в рамках взаємодії і в програмі Міжнародного валютного фонду. Передбачатиметься, що з 1 грудня у нас можуть відновитися планові перевірки податкової служби. Це не буде критичним, тому що на сьогоднішній момент ми, оскільки перебуваємо в стані військовому стані, у нас досить обмежені можливості в частині перевірок. Але це дозволить створити рівні правила гри, і бізнес, який добросовісно сплачує податки, отримує додаткові можливості захистити себе. Цей закон, наскільки я розумію, був одним із останніх вимог МВФ для виділення Україні траншу. Отож, коли зможемо отримати гроші і про яку суму йдеться? Знову ж таки, транш залежить від багатьох структурних маяків. Зараз триває місія. Я сподіваюся, що буде досягнуто згоди. І потім, після рішення борду Міжнародного валютного фонду, будуть виділені транш. Наступний транш очікується в обсязі 900 мільйонів доларів США. Дякую за розмову. Дякую.